будемо сьогодні говорити про рідкісні, унікальні хвороби і так само про поширені розлади, які в Україні поки що не знають, як достеменно лікувати. Роман Сухан, Інна Москвіна. І прямо зараз вже бачите, нас є гостя Настя Мельниченко. І запросили саме тому, що пані Анастасія є мамою, яка з цим стикнулася. Доброго дня вам. Доброго дня. Я вас одразу, можна, трошечки поправлю. Ті розлади, про які ви говорите, знають в усьому світі, в Україні так само, як їх коригувати, бо розлади не лікуються, оскільки це не хвороби. Але лікування в Україні недоступне. І саме для цього, я думаю, що нам варто розпочати саме з вашої історії, так, щоб ви розказали про свого сина, чим він особливий і як це вам, можливо, заважає, чи, можливо, якось коригує відрізняє від життя. Інших. Так. Гаразд. Власне, те, що з сином щось відбувається, ми зрозуміли доволі давно з батьком дитини, але це все списували на інші якісь хвороби. В нього так само діагностована епілепсія. Ми були впевнені, що такий специфічний характер – це пов'язано з епілепсією. В чому він проявлявся? В тому, що дитина не могла утриматись в жодному садочку, в жодній школі, в жодному гуртку. Тобто, зусюди його виганяли. І от десь приблизно на четвертій його школі, і при тому, що це четверта школа, тому що в третій він доволі довго протримався, бо там була така дуже хороша вчителька, яка, власне, знайшла до нього підхід. Ми почали діагностику, яка тривала півроку, і йому поставили діагноз розлад гіперактивності з дефіцитом уваги тяжкого ступеню. Гіперактивність. Так, РДУХ, якщо офіційно говорити, абревіатура РДУХ. Розлад дефіциту уваги та гіперактивність, якщо розшифровувати. І ми спочатку були дуже щасливі, тому що зазвичай такі діти, вони погано себе поводять, і це все звалюють вину на батьків, тобто що погане виховання, або дитина погана, або ще щось. Ми зрозуміли, що це розлад. І потім ми почитали, що виявляється, він коригується в усьому світі доволі успішно. І в Україні затверджені міжнародні протоколи корекції цього розладу. Але коли ми спробували з батьком дитини купити ті ліки, які приписують як ліки першого вибору при цьому розладі, ми виявили, що в Україні це неможливо. Взагалі їх немає. Чекайте, вам лікар виписав ліки, яких немає в Україні? Він виписав рецепт, так, виписав латинку, міжнародний, але, і виявилося, що вони є зареєстровані в Україні, вони мають ліцензії, вони мають всі дозвільні документи, але їх немає. Чому? Ой, це непроста історія. Їх не завозити, їх невигідно завозити, чи що? Дивіться, я дуже довго намагалася зрозуміти, чому, тому що здавалося б, що це очевидно. Виявилося, що, скажімо так, їх немає в роздрібних мережах, тому що коли їх завезли в Україну в 2010 році, коли якраз з'явився цей протокол, перекладений українською, це міжнародний протокол, він в усьому світі використовується. Коли їх завезли, то там по всій Україні купили, як каже виробник, з яким ми контактували, буквально 4 пачки. Це препарати дуже строго обліку. І проблема була в чому? У 2010 році дуже багато лікарів, психіатрів, це тільки психіатри можуть виписувати такий строгий препарат, вони були під впливом оцієї, така російська пропаганда про наркотик Ріталін. Це ми зараз говоримо про... Діюча речовина? Ні, діюча речовина та метилфенідат. Ріталін – це, власне, комерційна назва. Той препарат, що нам виписали, це препарат Концерта. Це теж діюча речовина метилфенідат. Але суть в тому, що цього препарату дуже в Україні психіатри тоді, принаймні, боялися. Зараз цим... коли виробник вийшов у 2010 році на ринок і виявилося, що ніхто не купляє препарат, бо просто не виписують рецепти. А не купують, бо не виписують лікарі. Так, не виписують лікарі. Тобто це не тому, що не купують, а тому, що лікарі бояться цього препарату. Він може нести якусь шкоду, якщо не за призначенням. Якщо не за призначенням, безперечно, все не за призначенням. Для того, щоб за призначенням його виписати. Тут мається на увазі, що, якщо навіть вести, дивіться, Ріталін, він заборонений в Росії, і в Нігерії, в Омані, там, здається, 5 країн, де він заборонений як дитячий наркотик. Тобто його називають дитячим наркотиком, хоч ніякої наркотичної дії він не несе. Тобто це справді препарат, який надзвичайно допомагає таким дітям соціалізуватися, навчатися в школі. Але просто через такі якісь упередження, які були поширені в той час, і зараз досі дуже сильно поширені, лікарі остерігалися його виписувати. А аналога нема? Даруйте, як мама. Аналог з тою самою діючою речовиною, та сама проблема. Тобто це от препарати, які першої лінії, є препарати другої лінії, які теж важко, але легше. Це заспокійливі препарати? Ні, це не заспокійливі. Це, вони скоріше психостимулятори. Я боюсь помилитись, бо я не є ні лікаркою, ні фармацевткою, але це точно не заспокійливі препарати. Але це єдиний препарат, який підходить для вашої дитини? Це препарат першого вибору.
Скільки таких дітей, як ваш син? Тобто, чи можна якось голосно сказати, мами, у кого у вас в дітей такі-такі симптоми, сходіть, будь ласка, до фахівця, можливо, він теж буде мати можливість виписати вам цей препарат і таким чином показати, що це є проблема. Чи це не є проблема? Таких дітей в Україні немає статистики, але ми можемо оперувати статистикою, яка є, наприклад, в Сполучених Штатах Америки. Там 9,4% населення мали діагноз гіперактивність в дитинстві. Це доволі значний, це дуже багато, це доволі значний тата. Але я ще, до речі, не закінчила про доступність препаратів. Ну, можу далі. Тобто це я зачепила якби ту частину проблеми, яка стосується якось вирішити питання роздрібної мережі, продажу там в аптеках. Ще цей препарат входить як препарат до закупівлі державою. Наприклад, моя дитина, яка має епілепсію діагностовану, вона від держави отримує безкоштовно препарат Дипакін. І це дуже зручно, там, наприклад, для тих батьків дітей, які постійно вимушені впродовж роками давати якісь препарати дітям, то це зручно і добре, тому що таким чином держава нам допомагає, і от вони отримують цей препарат. Метилфенідат, він входить в перелік тих препаратів, на які мають право діти з таким діагнозом. Безкоштовно. Так, безкоштовно. Але проблема в тому, що вже котрий рік закупівлі не відбуваються. А чому вони не відбуваються? Тому що взагалі відсутня комунікація між МОЗом, між виробниками, і вони ніяк між собою не состикуються. Ну, це дуже якби довго і складно пояснювати. Це бюрократія. Тобто це не є щось свідоме, там, чи нестача грошей. Ні, звісно, це просто бюрократія, гроші, через яку ви постраждали. Так, гроші виділяються кожного року, але кожного року все менше, тому що тендер, не тендер, закупівля не відбувається. Закупівля не відбувається, тому що запит на препарат, ці лоти, які виставляє МОЗ, вони настільки маленькі, що жодному виробникові не вигідно подаватись. Добре, ви в Україні провели дослідження? От в Штатах 9,4% дітей, які отримали діагноз гіперактивний розлад. В Україні скільки таких дітей? Ви не могли не дослідити це питання? Ну, я не думаю, що в Україні якось статистика відрізняється. Ну, я ж не дослідницький центр, не там. Я не маю права просто проводити таке дослідження. Але що я зробила? Ми з колегою подивилися, які офіційні запити від МОЗу на кількість препарату. І ми розуміли, що це дуже мізерні запити, так не може бути, бо дітей дуже багато. І ми провели своє таке альтернативне опитування серед батьків, в яких діти були діагностовані. І ми питали, кому з вас лікарі виписували рецепт на оцей метилфенідат. І виявилося, що там є довга форма, коротка форма, я точні цифри не скажу, але запит, принаймні той, що ми охопили. А треба розуміти, що ми охопили дуже мало, тому що яка в нас потужність? У нас потужність – це Фейсбук, все. З того, що ми дослідили, то це понад 1000 упакувань довгої форми і понад 1200 короткої форми упакувань на рік. Понад 1000 виписали? А перед цим потреба. А це потреба. Потреба, так. Виробник може зайти на ринок, якщо є більше 500. Потреба більше 500 упакувань на рік. Але проблема в тому, що ми не можемо донести оцю нашу зібрану інформацію до, розумієте, сам спосіб, яким МОЗ збирає потребу в препаратах, він неправильний. Ну, тобто він не відображає реальної картини. Зрозуміло. А я маю зовсім інше питання, можливо, не зовсім інше, а в цій сфері. Питання в тому, що, можливо, в Україні недооцінена ця хвороба, чи можна так сказати, в тому плані, що не надають значення, не вважають це хворобою, не вважають це проблемою, і вважають, що це може перерости, пройти. Або пропити щось седитативне. Що це не треба лікувати, чи помиляюся? Ви дуже правильно сказали, єдине, що це не хвороба, розлад. Я наголошую, бо хвороба лікується, розлад не лікується, він коригується. Справді, є дуже багато стереотипів, пов'язаних з цим розладом. Щодо переростання, дійсно, більшість переростає або скомпенсовується. От, наприклад, в мене теж є цей діагноз, в мене теж розлад гіперактивності, але, моє життя так організоване, що я з ним можу справитись. Але, я так розумію, в мене була не тяжка форма, як мого сина. Моєму сину, наприклад, зараз набагато важче вчитися. Дуже часто вважається, що... Вашому сину зараз? 13 моєму. Дуже багато і часто вважається, що гіперактивними називають всіх непосидючих дітей.
Це неправильно, тому що гіперактивність – це цілий комплекс порушень. Там дуже багато є супутніх розладів, таких як, наприклад, опозиційно-викличний розлад. Це коли дитина зумисно себе поводить погано, щоб якби на нього звертали увагу. Угу. І якби він це робить незумисно. Ну, це так працює мозок. Це проблеми в, ну, власне, в роботі, в недорозвитку мозку. Хоч в них інтелект в нормі. Все гаразд з інтелектом. І якби те, що я бачу, дуже часто, ну, просто відмахується від цієї проблеми. Думають, та, ну, в нас, в мене теж там дитина непослідуюча. Ну, це настільки некоректно, це все одно, щоб що казати через те, що там я, наприклад, засумувала, що в мене депресія. Але угу. депресія – це діагноз. Так. З гіперактивністю так само. Те, що дитина непослідуюча, це не обов'язково означає, що в нього є гіперактивний розлад. Тому що гіперактивний розлад діагностує психіатр, і це не за один візит, це десь три дні. От ми проходили купу тестів, енцефалограму, ну, дуже угу. багато. Просто, угу. щоб це визначити. Угу. На жаль, якби прояви цього розладу, вони сприймаються як, ну просто невихованість. І таких угу. дітей їх дуже сильно стигматизують, батьків дуже сильно стигматизують. Ну, і просто, та йому ремня дайте, типу, угу. все буде хорошо. Ну, але, на жаль, ремень, ну, тобто, на жаль, це взагалі неправильно, але тут нічого не поможе. Настю, взагалі нічого не я поможе. Не розумію, через гарячу лінію МОЗ, через пацієнтські організації, яких є багато, хоч через когось, прийом до депутата, невже не можна достукатися і сказати, ось у нас така проблема? Ну, ми не просто стукаємо, ми тарабанимо вже. І що? Я, наприклад, направила на МОЗ 4 листи, але на жоден не отримала відповідь. Притом я відправила не як Настя Мельниченко, як фізична особа, я відправила від громадської організації нашої, яка за права людини. Вона взагалі не пацієнтська, але, ну, вже ж таки є інструмент, юридична угу. якби, особа. Так. Жодної відповіді не було. Інша організація, яка займається дітьми з гіперактивністю, відправляла так само на МОЗ листи, не отримала відповідь. Єдиний, хто з нами контактує, це виробник. Угу. Один з виробників, той, який має представництво в Україні, тому що не всі виробники мають представництво, от вони з нами на зв'язку. І вони, в принципі, йдуть на зустріч, вони навіть написали в МОЗ, звернулися, так. пояснили, чому вони не можуть податись на закупівлі, що треба зробити, щоб відбулись закупівлі. Так. Але МОЗ не реагує. Ого. Скажіть, від МОЗу вам потрібно лише що? Доступ до ліків? Ні, щоб вони дозволили виробникові зайти на ринок. По суті, да, дивіться, якби в чому проблема? Як я вже сказала, виробникові є сенс заходити на ринок, а це дорога процедура, бо треба перекласти інструкцію, локалізувати упаковку і так далі. Так. Їм вигідно заходити, якщо є від 500 пачок замовлення. Так. Що робить МОЗ? У МОЗа вистачає грошей на ці 500 пачок. Ну, ми просто зібрали, коли збирали потребу, ми виявили, що найчастіше дозування, яке виписують, це 18 міліграм. Оцього угу. метилфенідату довгої форми. От. І виходить так, що... Вже збили, що хотіла сказати. Чому? Ну, занижують чому? Статистику. Да. Та, вони... А вони виходять, а вони дроблять замовлення на лоти, їм грошей вистачає закупити, ну, в достатній кількості, покрити потребу, та, і щоб зайшов виробник. Ну, вони дроблять це замовлення на дрібні лоти, там, на 10 міліграм, 12, 15, 18, 32, там, 24, ну, я вже не пам'ятаю всіх цих дозувань. Ну, наприклад, вони виставляють лоти, подробили свою суму. От, є сума виділена 1 100 000 гривень на закупівлю цих ліків. Так. Якщо їх всі вкласти, наприклад, в закупівлю 18 міліграм препарату, так. то цього вистачить і виробник зайде на ринок. Так. МОЗ ділить ці лоти на малюсінькі і виставляє, наприклад, на 5 чи на 6 різних дозувань. І ага. жодному, якби, виробникові немає сенсу заходити на ринок. Де ви берете ці ліки? О, я беру на підпільному фармринку. В Україні? Так. Таке є. Таке є, виявляється, таке є. Продовжувати я не просто... будемо, тому що не треба будемо, буде викликати поліцію. Скажіть, яка вартість? Вартість дуже висока. Один, ну, на місяць скільки на вам місяць треба дитині? На місяць 3800 гривень, щоб дитина навчала в школі. Додатково. На місяць і це постійно потрібно? Так, це постійно. І це ті гроші, які теоретично є в держави, просто некоректно подаються тендери? Справа і... в тому, що реально цей препарат коштує дешевше. Він коштує, наприклад, $50. Ну, угу. оскільки це з цього нелегально, нелегального фармринку, то там зрозуміло, що це накрутка. Буквально останнє питання, щоб якісь міфи розвінчати. Завантажити дитину 20 гуртків, багато спорту, дитина багато не може уроків. В школі вчитися. Жоден гурток не може справитися з дітьми з тяжкою гіперактивністю. Тобто іншого способу, крім медикаментозного, фактично не існує за для того, щоб... За протоколом, так. В першу чергу це йде медикаментозна корекція для середньої тяжкої форми гіперактивності. Далі це йде поведінкове керівництво, яке мають використовувати і батьки, і вчителі. Ну, а вчителі не дуже хочуть, зрозуміло. І третє, це йде когнітивно-поведінкова терапія, як психотерапія дитині, щоб там підтримати її, там, навчитись, наприклад, давати ладу
раду своїм емоціям. І ще одне спитаю, а чи є якісь спеціалізовані школи вже там в Україні хоча б одна якась? Цим дітям не показані спеціалізовані школи. Та, в звичайній школі, просто це треба. Ну, ці діти дуже незручні, зрозуміло, їх не хочуть бачити в жодній школі. Я дуже вас добре, як мама, розумію, в якій вчиться 32 дітей, і я маю підозру, що у нас теж є така дитина, але теж без допомоги. Мені здається, з того, що ви розповідаєте, мені абсолютно знайома ця ситуація в класі. Справа в тому, що такі діти, вони, як я вже почала говорити, страшенно незручні в школі, вони можуть всім заважати. Ну, це реально, це проблема, це дуже важко вчителям і іншим дітям. Але з медикаментозною корекцією, з усім комплексом заходів, які прописані міжнародними протоколами, які ці протоколи у нас прийняті, я наголошую, вони абсолютно нормально вписуються, соціалізуються, навчаються. Ну, все було б гаразд. Ключове, що це не їхня провина і не провина батьків. Так, безперечно. Це мені дуже хочеться допомогти. Єдине, що я ми можемо спробувати таки достукатися до мозу, спитати, де ваші листи, якою може бути реакція і відповідь мозу, тому що це неправильно. Так, я згодна. Спасибі вам.